Добрий вечір. Прайм Скрипін на телеканалі ТР. Щочетверга о 21-й годині ми з вами тут бачимося. Традиційні є Viber і Skype. Viber плюс 370 73 419 41 58, Skype atr.tv. Я думаю, у вас буде бажання поставити питання до Сергія Власенка, який сьогодні у нас в студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, я хотів би, звісно, поговорити з Юлією Тимошенко більше, ніж з Сергієм Власенком, але так от... Я вас розумію. Так, чому? Я не знаю, що у вас більше питань до Юлії Тимошенко, ніж до Сергія Власенка. В принципі, так. Проте, оскільки ви 9-й номер в списку, правильно? Так. Так. Наскільки я пам'ятаю, так. До вас теж є питання. Тим більше ви близький соратник Юлії Тимошенко, якщо можна так сказати. Людина, яка постійно поруч і який, в принципі, я не знаю, це назвати адвокатує позицію Юлії Тимошенко чи захищає. Ну, тобто, розділити ці речі іноді просто неможливо, тому що це і партійна позиція. Так що лишимо Юлії Тимошенко її і от Сергій Власенко. Власне, цей ефір можна дивитися в ефірі телеканалу АТР, на Фейсбук-сторінці телеканалу АТР, на YouTube-сторінці телеканалу АТР, на YouTube-сторінці skripin.ua та Ukrainian Media Network. Я закликаю вас ставити питання, не соромитися, тим більше ми ж будемо говорити про вибори, про що інше можна говорити. Тим більше під час виборів. Ви знаєте, я сьогодні прочитав, що у нас якось чи не відбуватимуться вибори 21-го. Це буде вже день голосування. Тобто зараз передвиборча кампанія, ми бачимо зовнішню рекламу, ми бачимо меседжі, які надсилаються через телеефір, якщо хтось дивиться телевізор, можливо, є такі в цій країні, або лишилися ще, в умовах монополізації медійного пространства, про простору та однією людиною або там певними політичними силами. Менше з тим, у нас є шикарна можливість поговорити у вільному просторі кримсько-татарського телеканалу. Поїхали. Про батьківщину, ясна річ. Ясна річ про вибори. Я так от уважно спостерігаю за всім, що відбувається. І бачу докорінну зміну, і це помітив не лише я, очевидно, і журналісти, і інші в аналітичних матеріалах, що кудись забули про новий курс. Ні, не забули. Ну як ні? Не забули. Ну як же ж? Насправді, новий курс – це засадничий програмний документ, який залишається засадничим з точки зору наших програмних бачень. Ми про це говоримо і ми використовуємо те, що напрацювали в новому курсі. Не забули. Просто ми говоримо про те, що ті речі, які ми заклали в новий курс, їх треба втілювати вже якнайшвидше. Ми вважаємо, що наступний парламент, ми готові віддати новий курс наступному парламенту як базу, припустимо, для коаліційної угоди, наприклад. Коаліційної угоди, я перепрошую, з ким? Бо називають найвірогіднішим, я завершу питання, найвірогіднішим союзником Батьківщини, судячи з офіційної риторики, як не дивно, «Слуга народу». Дивіться, питання ж, насправді, я за те, щоб в парламентах, і в тому числі в українському парламенті, створювалися ідеологічні коаліції. Якщо «Слуга народу» підтримує те, що говорить Батьківщина, а Батьківщина підтримує те, що говорить «Слуга народу», нема питань. Давайте по пунктах. Я уважно вивчав і новий курс, гортав цей величезний документ. Я радий, що вас це зацікавило. Я змушений це робити, на відміну від виборців, які навряд чи заглиблюються у програми і так далі. Насправді, до речі, вибачте, але це величезна проблема наших виборів, що виборці не заглиблюються в програми. Я розумію, що люди настільки вже втомилися від програм, які потім ніколи не виконуються, але я переконаний в тому, що кожні вибори – це повинно бути все-таки змагання програм. І змагання тих пропозицій, які політики роблять виборцям, але знов-таки за цим повинна слідувати політична відповідальність. Якщо ти обіцяв щось зробити і не зробив, будь ласка, відповідай за це на наступних виборах. Прекрасно. От риторика подобається. Але як порівняти два документи, якщо вони по обсягу різні? Скажімо, новий курс – це, якщо я не помиляюся, такий... Трошки товще. Трошки товще, тим більше. Тобто виборець на ніч починає читати новий курс, засинає. Просинається і продовжує читати новий курс. Не продовжує, на жаль, або на щастя, тому що це подолати неможливо. До виборця, якщо говорити правильно, або з точки зору логіки, тезово треба доносити найважливіше.
пропонуючи притомні речі, а не популізм. Романе, Тому що покращення життя, я перепрошую, покращення життя вже сьогодні, це є порожнє гасло насправді. Тому що мені, як виборцю, в той час, коли пропонувався такий вибір, спосіб покращення життя вже сьогодні не був донесений. Дивіться, я з вами погоджуюся в чому? В тому, що для кожного окремого виборця є різні інструментарії донесення інформації. Комусь достатньо листівки, комусь достатньо поста в Фейсбуці, комусь достатньо чогось іншого, комусь достатньо телевізійної реклами, а комусь треба подивитися на це трошки більш глибоко. Я не говорю про те, що треба штудіювати новий курс від першої сторінки до останньої. Когось більше цікавить там економічні питання. Нема проблеми. Відкрийте частину, якщо у вас є бажання це прочитати, відкрийте і прочитайте. Якщо когось цікавить реформа правоохоронної системи, відкрити цей розділ. Якщо когось цікавить більше, там, умовно кажучи, якась аспекти молодіжної політики, будь ласка, відкрийте і це читайте. Тобто для кожного виборця є свої інструментарії донесення. Коли ви говорите про популістичні гасла, звичайно, якщо ви візьмете гасло кампанії, само по собі, відокремлене від всього іншого, це одна ситуація. Припустимо, ви кажете, що вас трошки дратує гасло покращення вже сьогодні. Чи воно не подобається, чи ви вважаєте його популістичним? Ви знаєте, чиє це було гасло? Да, звичайно. Це партія регіонів. Звичайно, да. Я навів просто приклад, який є надзвичайно яскравим популізмом. Тому що зараз, якщо ви хочете, сучасні гасла з передвиборчої кампанії, це моя суб'єктивна думка, є спекулятивне, що ми повернемо в Україну мир. І це спекулятивне гасло однієї політичної сили, там, де зібралися не найкращі представники української політики, які, власне, призвели Україну до війни, призвели до того стану, до кризи, власне, які є колаборантами і союзниками агресора. Так. І коли фактично бандит тобі говорить, тепер в тебе не буде проблем, в тебе буде мир і затишок в хаті. Вибач, що довелося запустити гадюк в твою хату, вибач, що тобі довелося спалити сарай, але тепер буде все нормально. Це називається шантаж, це називається, в принципі, це тероризм. Я погоджуюся з вами. Я сказав, це моя суб'єктивна думка. Але єдине, що я вам скажу, що ці вибори, все, ви знаєте, у нас просто люди не завжди розуміють, про що вибори. От ми обирали президента. Президент в країні відповідає, глобально, там є низка інших додаткових функцій, їх теж багато, але глобально президент відповідає за 3 позиції. Це оборона, національна безпека і міжнародні відносини. Тому питання миру – це не питання цих виборів, це питання президента країни. Ці вибори – це про економіку, про добробут, про Кабінет міністрів і про прем'єр-міністра. І про економічну стратегію української держави. Я почув, все записав, занотував. У нас є дзвінок. Добрий вечір. Будь ласка, називайтеся, звідки ви і ваше питання. Готові слухати. Доброго вечора, пане Романе, пане Сергію, Денис, Полтава. У мене до пана Сергія є кілька таких питань, можна так сказати, експрес. Як ви відноситесь до питання абортів, до питання легалізації марихуани, азартних ігор та проституції, а також до питання про прийняття закону про право людини на гідну смерть? І останнє питання, як пан Сергій та його партія відносяться до легалізації лобізму в українському парламенті? Так, я знаю, ви постійно ставите ці питання. Це у нас називається там на Скрипін.ua, це тест Наталки Якимович на ліберальні цінності. І ми можемо зараз пройтися, але пан Сергій був у нас на 16+, якщо я не помиляюся, відповідав на ці питання. Можна ще раз пройтися? Я просто єдине, що я хочу нагадати, що з точки зору політичної, саме уряд Тимошенко свого часу був ініціатором заборони азартних ігор в Україні. Я просто це додам, а на все інше дійсно я відповідав і я про це говорив. Як каже пан Роман, ми можемо це повторити, але я не знаю, чи в цьому є сенс. Так, це якраз було синхронно з Російською Федерацією, як це не дивно. Чомусь. Не шукайте чорної кішки в темній кімнаті. Ніколи цього не робив. Ми завжди говорили, що, знаєте, дехто каже, це приносить гроші в український бюджет. От я ще раз підкреслю, у держави не лише фіскальна функція.
Я завжди про це кажу. У держави є багато інших функцій, в тому числі функція соціальна, в тому числі функція Головне виховна. не пускати чорну кішку в темну кімнату. Розумієте, щоб не довелося всім там битися лобами і її не впіймати. Тому що, в принципі, заборонити заборонили. Я вам більше нагадаю, що колишній соратник Тимошенко Ляшко ходив з кувалдою і громив гральні автомати. Це нічим не завершилося, як і будь-яка кампанія по боротьбі з так званим гральним бізнесом, який так і лишається зручним для збагачення в певний спосіб. Романе, але це Ви ж питання... бачите, скільки космолог, Романе, але це питання, це ж питання до правоохоронних органів. І знову ми можемо багато про це говорити, але це питання до Але правоохоронних синхронно з органів. Росією було ухвалено рішення. Я не готовий Це зараз. було до війни. Дивіться, я не готовий зараз це коментувати. Я просто цього не пам'ятаю, не знаю. Я можу Юлія зараз Тимошенко люб'язно спілкувалася з паном Путіним. Це точно було після агресії Росії. Вибачте, єдине, що Грузії. вибачте, я просто хочу сказати, що ви трошки маніпулюєте, тому що в Росії не заборонені азартні ігри. В Росії створені, наскільки я пам'ятаю, анклави, де це дозволено. Тобто вони зробили у себе декілька Лас-Вегасів, а в Україні повністю заборонено. Система синхронізації з Росією, коли Юлія Тимошенко люб'язно спілкувалася, це питання до Юлії Тимошенко. Як вона спілкувалася з Путіним? Я дозволю собі з вами не погодитись, я ще раз підкреслюю. Я вважаю, що те, що ви зараз робите, називається маніпуляція. Маніпулюють всі, я вам велику таємницю відкрив. Я радий, що ви це Юлія визнаєте. Тимошенко маніпулює, тому що я зараз пригадаю буквально, що дуже легко з'їсти свого опонента на ім'я Святослав Вакарчук в ефірі, запитавши про те, чого Святослав, можливо, не знає. Зокрема, про ціну на газ. Так, це стало мемом в інтернеті, розумієте? Стосовно Юлії Тимошенко... До речі, це питання не до Юлії Тимошенко, це питання до Святослава Вакарчука, скоріше. Я про тезу, що маніпулюють всі. Ні, почекайте, в чому маніпуляція? В чому ви бачите маніпуляцію? Якщо людину запитали, ти знаєш ціну на газ? Він каже, абсолютно. Ну, скажи, не знаю, скажи, я не пам'ятаю. Ну, це ж було би, при чому тут маніпуляція? А далі він починає пригадувати і не зовсім це пригадує. Я не бачу тут жодної маніпуляції. А в тому, що ви зараз говорили, є маніпуляція. Тому що, я ще раз підкреслю, це стара теза, яку розганяв Пол Манафорт, і ми про це знаємо. Це найбільш проросійський, американський, пробачте, консультант, який працював на проросійську політичну силу, вішаючи ярлики проросійськості на всіх противників проросійського режиму. Тому я просто з цим, знаєте, ми це, я не скажу, що ми це сприймаємо різко, але, знаєте, коли біле називають чорним, це не зовсім правильно. Так, дійсно, були робочі контакти прем'єр-міністра України на той момент з прем'єр-міністром Російської Федерації. Про це всі знають. Красива формула, але в той час вже відбулася агресія Росії по відношенню до Грузії. Звичайно. Це виглядало якось трошки відсунули. Звичайно. Це 110 тисяч разом ставили це питання, ви знайшли формулювання, що були робочі моменти. Денис з Полтави запитував, окрім абортів, марихуани, там... Тут я пораджу, просто подивіться програму 16+, вона є на Ютубі. З паном Власенком, щоб не повторюватися, про лобізм. Ви не відповідали. Так, вибачте, дякую, що нагадали. Насправді це гарне питання, і я підтримую законодавче забезпечення лобізму, тому що насправді сьогодні багато людей, які чомусь називають себе активістами, насправді по факту є лобістами тих чи інших питань, і неактивісти теж є лобістами. Кого ви маєте на увазі? Припустимо, багато є прикладів. Припустимо, пан Шабунін чесно називає... Я так знав, що зараз буде прізвище Шабунін. Ні, це перше ж просто, що прийшло на думку. Але насправді багато людей, які отримують гроші за просування тих чи інших ідей, вони фактично є лобістами. Але вони чомусь себе називають незалежними експертами. Ні, він визнав, що він лобіст в ефірі «Право на владу» 1+1. Я пам'ятаю це чітко. Якраз в цій ситуації пан Шабунін повів себе чесно, порядно і коректно. Але багато інших людей, я не говорю, до речі, зараз про Шабуніна, багато інших людей, які чомусь титрують себе незалежний експерт, говорять речі, за які вони отримали гроші. І це, напевно, неправильно. Лобізм повинен бути такий, який він є, я не знаю, в Сполучених Штатах Америки, в інших цивілізованих країнах. Треба робити це чесно, відкрито і прозоро, нема питань. Якщо ти відстоюєш точку зору свою за фінансову винагороду, напевно, ти повинен про це сказати. Це буде чесно. Сплатити податки. Це окрема тема.
Це окрема Це тема. не окремо, це одне ціле. Це окрема тема, але давайте для початку будемо чесними. Ну чому, коли приходжу от я до вас в студію АТР, ви пишете «Власенко, фракція Батьківщина». Це чесно. І нема з цим питань. Ви ж не пишете «Власенко, незалежний експерт». А чомусь інші люди, які приходять в студії і, я ще раз підкреслю, відстоюють якусь позицію, отримавши за це гроші, їх титрують «незалежний експерт». Це неправильно, Це не не до коректно. мене питання. Я вам питань не задаю. Я задаю Дивіться, у нас риторичне знову є питання. дзвіночок, в мене купа є нотаток, і я Будь хотів би ласка. повернутися до тих тез, але глядач це, Святе. ну, ні, святими стоїть після смерті, я не втомлюся це повторювати. Це просто глядач, якого ми любимо. Добрий вечір, називайтеся і ваше питання. Добрый вечер. Меня зовут Олег, город Кривой Рог. И тут был разговор о честности. И как может быть так быть? Когда проходит Батьківщина в горсовет нашего города, и сразу же в первый день в унисон начинают голосовать с опоблоком, с Вилкулом, хотя перед этим кричали, что они все проданы и все остальное. После чего, когда общественность поднялась в бунт о том, что Батьківщина, скажем так, слилась под Вилкулов, Юлия Тимошенко начала кричать по всем каналам и везде о том, что она их выгонит, они продались и так далее. Да, она действительно их выгоняет с партии, но не забирает их обратно с горсовета. При этом проходит у нас отзыв депутатов этих, собирается 44 тысячи подписей, уже прошли всю процедуру, только осталось заседание партии Батьківщина, чтобы их отозвать. Они эту съезд партийный не проводят, и по итогу потом через месяц восстанавливает полностью всю Батьківщину на месте в нашем горсовете и возвращает всех депутатов, говорят, что они извинились, отбелились, и такие все прям хорошие. И на сегодняшний день до сих пор они голосуют в унисон с Вилкулами. Олеже, дякую вам за це питання, тому що це якраз і складова моїх питань до пана Сергія Власенка. Відповідайте. Дякую за запитання. Ну, по-перше, знов-таки, я не знайомий з фактологічною стороною, я собі тут занотував, я з'ясую, що там відбувалося у нас в Кривому Розі, але, знаєте, в питанні є якісь частини відповіді, тобто Тимошенко заявила, що цих людей виключать із партії, потім цих людей таки виключили із партії, і Тимошенко не права, далі йде така сентенція. Ну, мені поки що, знов-таки, здається, що якщо Тимошенко обіцяла, що цих людей виключать із партії, і їх із партії виключили, ну, напевно, вона права, це по-перше. По-друге, хочу нагадати шановному пану Олегу із Кривого Рогу, що депутатів міської ради відкликає не Тимошенко. Не Тимошенко. Для цього треба пройти відповідну певну процедуру. Я ще раз підкреслю, те, що ви сказали, що ці люди потім, через якийсь час, знов повернулися до свого депутатства, я це з'ясую, я з'ясую, з чим це пов'язано. Можливо, це пов'язано з судовими позовами цих людей. Ви знаєте, як у нас працює судова система. З іншими якимись Йдеться про речами. політичну відповідальність за тих, хто йде у вашій політичній силі. Я погоджуюсь, да, гарне питання. Я Да. дуже А в чому питання? Ну, чи несете ви відповідальність Несем. за тих, хто потім синхронізується з опоблоком? Несем. І- Тому що це пов'язано з моїми питаннями. Будь ласка, задайте їх. І приймаємо відповідні рішення, виключаємо цих людей з партії. Абсолютно Але це вони продовжують нормально. голосувати. Ні, ще раз, дивіться. Ми робимо все від нас залежне в рамках закону. Але у мене до вас зустрічне питання. Коли партія ставить питання про те, що окей, дайте нам, будь ласка, механізм і можливість відкликати депутатів із Верховної Ради, депутатів, які зрадили з різних причин. Це ж імперативний мандат. О, ви зараз кажете, ні, ми вам цього не дамо. Ні. Тобто, будь Хто ласка, каже? не... Стоп, дивіться, ми не на ток-шоу, де я вам кажу, ні, ми вам не дамо. Хто я вам не дам? Добре. Я кажу, це тема імперативного мандату. Вона Так. дискутивна, Так. дискусійна. Чи Так. потрібен імперативний А мандат? як ви вважаєте особисто? Та це, слухайте, як я вважаю, це буде моєю справою як виборця, коли я піду, буду голосувати, вірити або не вірити обіцянкам. Ну от дивіться, я вважаю для того, щоб партія повинна нести політичну відповідальність. Аксіома, нема питань. Але у мене зустрічна є поставити кому і сказати, давайте ми дамо партії пропозиція. політичний Давайте так, інструментар. в яких європейських парламентах працює норма імперативного мандату? Скажіть, будь ласка, а в яких європейських парламентах людина, яка змінила 5 чи 6 фракцій, може на наступних виборах обратись?
А скажіть, будь ласка, а в яких європейських парламентах є ситуація, яка була у нас на 205-му виборчому окрузі? Зараз. Ні, я задаю просто питання. Просто коли мені, Романе, коли мені згадують європейські правила, давайте їх згадувати в усьому. Дивіться ж, я кажу, назвіть парламенти, де працює імперативний Не працює, там працюють інші способи політичної відповідальності. Якщо в Україні впровадити імперативний мандат, Ні, можна я закінчу? Виходить. Роман, можна я закінчу, а ви задасте мені потім питання. В інших європейських країнах працюють інші механізми політичної відповідальності. Політична культура. Погоджуюсь з вами. Так, ви праві. Хоча бувають і винятки. Ви праві. Наприклад, Німеччина, ця от партія «Альтернатива для Німеччини», вона стала несподіванкою. В принципі, є приклади, коли нам здається, що там є стала демократія, а ось з'являються, вигулькують якісь такі дивні бульби. Але я вас запитав, тому що про імперативний мандат, тому що якщо в Україні впровадити імперативний мандат, тоді треба обрати, скільки зараз у нас по рейтингах проходить 5 партій. Оце свіжі рейтинги сьогоднішнього дня, власне, і рейтинг їх проводив. Проходить «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність», «Голос», «Батьківщина». Дивіться. А можна запропонувати імперативного мандату, тобто імперативного мандату, то нам достатньо обрати 5 депутатів. Не так. Давайте зробимо по-іншому. Давайте не будемо говорити про імперативний мандат. Давайте запровадимо коректний, такий, що можна зреалізувати, механізм відклику депутата. Давайте це зробимо. Це ви вже Хоча знов-таки, вибачте, аналогічних механізмів я, принаймні, на моїй пам'яті точно теж немає. Можете передбачити це у відкритих списках без проблем. Давайте зробимо. Тим більше 3000 правок вже розглянули з 4,5. Я підтримую таку позицію. І ви можете це передбачити, який механізм, якщо виборець за відкритими списками голосуватиме на своєму окрузі за конкретного депутата, як надати виборцеві, а не керівникові фракції. Ні, дивіться, за будь-яких обставин все одно не можна виключати партію. Але якщо, припустимо, на конкретному виборчому регіоні, бо там вже регіональні списки, буде зібрана якась кількість підписів виборців, припустимо, 300, 400, 500 тисяч, то тоді це питання можна передавати партії, припустимо, як варіант, і партія буде приймати рішення, виганяти його чи не виганяти. Окей, давайте шукати компроміси. Чому партія має ухвалювати рішення, якщо партія може запропонувати депутата? Юлія Володимирівна говорила красиве слово «блокчейн», коли презентували новий курс. Ви знаєте, що ця технологія дарує, в принципі, якщо її впроваджувати і хотіти впровадити в Україні, то якщо її впровадити шляхом електронного голосування, то ви можете мати миттєву реакцію виборця, чи подобається йому депутат, чи ні. І при досягненні там критичної маси давайте це обговорювати. Я не народний депутат. Той, хто сказав слово «блокчейн», нехай розробляє схему і технологію, як це впровадити. Тому що якщо виборець матиме можливість з дому реагувати, і коли депутат набирає певну кількість червоних карток, стає зрозумілим, що треба проводити перевибори, тому що депутат не влаштовує виборців. Дивіться, от зараз ви займаєтеся популізмом. Я повністю підтримую те, що називається зараз модним словом діджиталізація. Але я реальна людина, але я реальна людина, яка живе в реальному світі. І якщо у нас в країні сьогодні інтернетом покрита скільки відсотків території? По різних оцінках від 40 до 50. А що робити іншим 50%? Нема даних. Я вам скажу за великою... Я ж кажу, за різними цифрами. Я вам скажу, нема даних, погоджуюсь з вами. Як людина, яка живе в цифровому світі і хотів би дістати ці дані, скільки відсотків покрито, немає даних, тому що це предмет маніпуляції. Погоджуюся з вами. І спекуляції. Погоджуюся з вами. Але якась частина, ми ж з вами з цим теж погоджуємось, якась частина не покрита інтернетом. Так давайте спочатку, нам теж кажуть, а давайте держава в смартфоні, дуже все гарно. Але давайте для початку, знаєте, коли мені кажуть, треба із Києва зробити смарт-сіті. Геніальна ідея. Я завжди кажу, хлопці, ви спочатку зробіть смарт-світлофори, щоб вони включалися якось розумно, комп'ютерною програмою. Дивіться, ви зараз закинули держава в смартфоні, так, між іншим, і цю діджиталізацію просували в новому курсі. І я повертаюся до першого питання. Я говорю про інше. Я говорю про те, що ця мета зрозуміла. Слухайте, і до неї треба йти покроково. То протягом року-півтора можна впровадити всі ці технології і продумати насправді можна. Якщо підтягнути айтішників, яким це буде
Романе, я точно приємно зробити. Я точно не фахівець в ІТ. Якщо не буде спротиву державної системи, яка, в принципі, це не вітає, тому що зникає через блокчейн, зникає поле для маніпуляцій. Погоджуюся з вами. І для фальсифікації під час виборів і так далі, і тому подібне. То це можна зробити. Якщо говорити постійно, ну, нехай світлофори зроблять, Дивіться, нехай син Порошенко воює, а це держава смартфонів, ну це красиво, але це неможливо. Можливо. Я ще раз кажу, ви людина, як ви сказали, живете всередині віртуального вже роки 3 так в діджиталі. Я не настільки глибоко в технології, в технологічних частинах цих питань. Я цього не знаю. Якби я був програміст комп'ютерних програм, я би вам тоді сказав, можливо це чи неможливо. Вам не треба бути. Для цього є в Україні фахівці, і ті галузі в Україні дуже сильно розвинуті. Я повертаюся до першого питання, оскільки ви тут уже трошки вкрутили шпильку до «Слуги народу», які говорили про державу смартфонів. Я ж запитав, перше питання було, чи Батьківщина... А де ви побачили шпильку? Я шпильки в «Слуги». Ну, ви так скептично. А якраз Зеленський зараз чим займається? Ще раз, Він я сказав про це... ідею держава в смартфоні, зустрічається з айтішниками. Романе, я ще раз підкреслю. Взяв людину спеціально навчену. Я сказав про державу в смартфоні як мету. Але я точно не переконаний, що це можна зробити вже сьогодні. Єдине, що я сказав. Бодай завтра можна зробити. Давайте все ж таки про коаліцію в майбутньому парламенті. Давайте. Скільки по мажоритарці потрапить від вашої партії, або від «Слуги народу», або від інших партій? Це взагалі темний ліс. Але в нас така виборча система, яка є. Тобто ви в мажоритарці не такий спеціаліст, як в диджиталізації? Я ні, так для цього є спеціально навчені люди, наприклад, Роман Шрайк, який дає аналітику, і він не говорить відверто. Він, причому людина з математичним розрахунком, говорить, що порахувати мажоритарку практично неможливо. По Києву ще так можна прикинути, в цілому по Україні, як добираються кандидати на округи. Насправді, я думаю, що це ще більш темна річ, ніж ми зараз. Ну, ще прорахувати це точно неможливо. Ви знаєте по всій Україні, по 199 округах всіх своїх конкурентів, хто там іде. Скажімо, від «Слуги народу», де рандомно, тобто шляхом випадкових комбінацій добирали кандидатів. Ні, а я навпаки, я ще раз хочу підкреслити, я якраз вас підтримую і кажу, що ситуація, напевно, ще більш складна. Можливо. Тому що а нам далі з цим жити. Да, я з вами погоджуюсь. Да, так і є. І я вам скажу більше, сьогодні так просто сталося. Я ще і представник в ЦВК партії «Батьківщина». І я якраз сьогодні вивчав певні політичні ландшафти щодо списків і щодо деяких мажоритарних округів. І дійсно, насправді, ситуація абсолютно непередбачувана. І, скоріш за все, що ніхто не зможе спрогнозувати результат, ну, практично на жодному окрузі. Хоч своїх мажоритарників ви знаєте? Ні, ми своїх мажоритарників я знаю, якихось, бо ми теж висунули в 199 округах. Це ж не означає, що я повинен знати всіх. Але якихось людей, звичайно, я знаю особисто в тому числі. Дивіться, повертаюся до першого питання. Коаліція. Да. Дивимося зараз на рейтинг. Давайте знову рейтинги. А рейтинги чиї будете дивитись? Ну, п'ятірка перша. Ну, рейтинги... «Слуга народу» 42,3. Да. Хто це робив рейтинг? Рейтинг. Рейтинг робив рейтинг. Да. Бо сьогодні було два дослідження опубліковані. Соціологічна група рейтинг. Да. Дивіться, Олексій Антипович. Абсолютно точно. Да. «Слуга народу» 42,3. Да. І тут динаміка негативна для них. «Опозиційна платформа «За життя» 13,4. І, до речі, вибачте, Олексій зробив окрему заяву, що у них іде падіння. «Опозиційна платформа «За життя», читайте, Медведчук. Зростання відбулося 13,4. «Європейська солідарність», читаємо, Порошенко 8,3. «Голос», читаємо, Вакарчук 7,2. «Батьківщина» 7,2. І це завершення списку. Тих, хто проходить за списками в парламент з партій. І? Ну, дивіться, можливо, коаліцію я просто намагаюся скласти. Так. Очевидно, що «Слуга народу» намагатиметься складати коаліцію з переможців. Ну, можливо. Ну, це логічно. Да. Якщо у вас 42,3, по мажоритарці там стільки несподіваних випадків, коли... Ну, давайте поки залишимо мажоритарку. Ну, давайте. Та, я все ж таки теж схильний дивитися вже на результат, а не гадати там на кавовій гущі. Отже, «Слуга народу» складатиме, очевидно, коаліцію. З ким вона можлива? З вами, 7,2, з «Голосом». Ну, зокрема, з «Батьківщиною». Можливо чи ні? І де у вас є збіги у передвиборних програмах? Зокрема, по яких пунктах? Тому що, якщо взяти програму Зеленського, то він там обіцяв, між іншим, впровадження податку на виведений капітал.
Але після виборів позиція у президента несподівано помінялася. Тобто вже він каже, ні, нам потрібні кредити МВФ, МВФ проти і так далі і тому подібне. По яких пунктах у вас, якщо ви збираєтеся в коаліцію із «Слугою народу» чи ні? Дивіться, питання ж не в коаліції зі «Слугою народу». Тому що ми вже утворювали в 2014 році велику коаліцію. І чого ж вона розпалась? Вона розпалась того, що ми домовились про одне, а потім почали дві великих фракції робити трошки інше. Тому головне, ви правильно сказали, домовитись. Сісти і домовитись про ідеологічні засадничі штуки. Ну, це не в українських традиціях точно. Ну так давайте ці традиції. От ми знову кажемо, давайте робити як в Європі, а коли ми починаємо робити як в Європі, кажемо, ну це ж не в українських традиціях. Давайте. Я не сказав, що це добре. Я ж погоджуюся з вами. Тому я ще раз кажу, ми в 2014 році зробили першу спробу привнести в український політикум цю європейську традицію обговорювати ідеологічні речі. І ми довго сперечалися навколо коаліційної угоди тоді. І я ще раз скажу, якби сьогодні цю коаліційну угоду треба було підписати ще раз, я би її підписав ще раз. Повертаючись до того, що у нас може бути ідеологічно спільним з «Слугою народу». Те, що президент перестав говорити про податок на виведений капітал, це нічого не означає на сьогоднішній день. Я думаю, що це буде предметом перемовин з тими партіями, які будуть в парламенті. І, до речі, тут теж є одна така маніпулятивна штука, тому що на сьогоднішній день, ну, припустимо, від партії «Слуга народу» виступають низка людей, які, на моє переконання, дуже часто висловлюють якісь свої приватні позиції. От я думаю, що від імені партії «Слуга народу» може виступати Дмитро Разумков, він офіційний керівник партії. І я думаю, що від імені партії «Слуга народу» може виступати, ну, умовно кажучи, ідеологічний батько цієї партії, президент України Володимир Олександрович Зеленський. Так от, принаймні, я не чув, до речі, ви сказали, що президент щось там почав говорити, що не на часі податок на виведений капітал, але я не чув цієї цитати. Де у Зеленського була цитата, що не на часі? Ну як? Є люди, які зустрічалися з дрібного і середнього бізнесу, який лобіював це за Порошенка. Порошенко 3 роки обіцяв і так і не зробив. Ніна Южаніна теж обіцяла. Не зробила, і не зробила. І от це було в програмі «Слуга народу» Володимира Зеленського, на власні очі бачив. Ні, в програмі воно записано, нема питань. Ну, так, коли він сказав про те, що він не буде це робити? Була зустріч з підприємцями. Ті, хто брав участь у зустрічі, переповідали про те, що запитали про цей податок, і він сказав, МВФ проти. Роман, дивіться. Вам що, вам податок на виведений капітал чи 2 мільярди можливого кредиту? Дивіться, от знову, у нас, ми з вами зараз обговорюємо якісь речі, хтось щось сказав, от я ще раз підкреслюю, можливо, ви праві, я не знаю цього. Просто я цього не чув. І в публічній площині це не було озвучене. Ані президентом, ані іншими учасниками цієї зустрічі. Я погоджуюся, я з вами погоджуюсь. Але ну, ми ж з вами теж реалісти. Ми ж розуміємо, що президент Зеленський буде впливати на позицію своєї фракції. Це ж беззаперечно. Це не дивно. Це природньо. Ну, це не природньо, але... Тому що, знов-таки, за українською конституцією президент не повинен впливати. Да? А я такий прихильник української конституції. Ви його що, закриєте в кімнаті без інтернету, як він не буде впливати? Що значить? Знову, я вважаю, що президент повинен сконцентруватися на тих засадничих функціях, які у нього передбачені. Якщо Юлія Тимошенко виступала за німецьку модель, офіційно ж це було, правильно? Там, де вона говорила, що партія, вона пропонує одразу канцлера, ну, умовно кажучи, прем'єра, який несе відповідальність. Ми розуміємо, за кого ми голосуємо. Нічого тут протиприроднього немає, що президент може впливати на свою фракцію в парламенті. Ви плутаєте дві речі. Юлія Володимирівна пропонувала змінити українську конституцію в такий спосіб, як ви кажете. А я вам кажу про діючу українську конституцію, і що на моє переконання, фракції, радитися, ви знаєте, є така... просити, пропонувати. Ну, не забороняє конституція. Дивіться, у вас, знову, вибачте, у вас такий позитивістський підхід до Конституції. Насправді є загальний принцип, який ще такий був дідушка Монтеск'є, який сказав, що є розподіл влад. І не може одна влада втручатися в діяльність іншої інакше, як в спосіб, передбачений основним законом. Ну, на моє переконання, якщо чесно, я вважаю, що президент не може збирати, це моє
особисто, це моя особиста думка, я вважаю, що президент не може збирати депутатів, він не може їх викликати до себе в адміністрацію, вони не можуть там проводити засідання фракцій, бо це називається втручання одної гілки влади в діяльність іншої. Я вважаю, що за українською конституцією президент не може обіймати посад, в тому числі і в громадських об'єднаннях, одним із видів якого є політична партія. Я вважаю, що президент у нас сьогодні це президент всіх українців, а це не президент одної партії. Сказали, що від партії «Слуга народу» може говорити Разумков і Зеленський. Зеленський вже президент. Ні, дивіться, я вам сказав, як воно є в реаліях. В реаліях. І я тут погоджуюся з вами. А друга частина, я вам сказав, як би на моє переконання, воно мало би бути. Давайте далі підемо. Давайте. Ви за коаліцію з ким? Якщо будемо складати коаліцію? Ми за коаліцію не з ким, ми за коаліцію про що? Дивіться, хто би не був в коаліції, якщо ці люди скажуть, хлопці, ми далі будемо підвищувати тарифи, хлопці, ми далі будемо заморожувати зарплати і пенсії, хлопці, ми далі будемо там, не будемо реформувати, ми будемо підтримувати реформи імені Уляни Супрун. Да ми не підемо в коаліцію, хто би там не був. Хто би там не був. Ми за те, щоб обговорювати змісти, а не обговорювати з ким, а обговорювати що. Я повертаюся до пасьянсу. Поверніться, будь ласка. До пасьянсу, я вас вислухав. Повертаємося до пасьянсу. Тобто, якщо ми говоримо про політичні симпатії, про кулуарну політику, про тіньовий вплив, «Слугу народу», тобто Зеленського, всю передвиборчу кампанію пов'язували з Коломойським. Коломойський натомість давав інтерв'ю свого часу, де він говорив про найпідготовленішу людину до президентства, не про Зеленського, а про Юлію Тимошенко. І він правий. Був в цій цитаті. Коломойському Коломойськове. Розумієте, як так. Да? Дивіться, і я спостерігаю просто дивні якісь можливі мезальянси, перетікання і так далі, взаємні впливи, тому що так, Коломойський говорив, що Юлія Тимошенко, але, ну і вона з'являлася дуже часто в ефірі телеканалу 1+1, було певне, очевидно, медійне сприяння, я так припускаю, можу припустити таку думку. Тобто трибуна була надана, комплімент був наданий і так далі. А можна вас дізнатися, скільки разів за виборчу кампанію Тимошенко була в ефірі 1+1? Ну, слухайте, я ж не моніторинг. А я вам скажу, а на моїй пам'яті 2 рази. І ці 2 рази були дуже теплою ванною для Юлії Тимошенко, де збиралася її команда підтримки. Я перепрошую, облизували в розумінні фігурально. Це ваше суб'єктивне враження. Як журналіста, коли немає критики в студії, коли збирають групу підтримки, то я перепрошую, це називається... А скажіть, будь ласка, у мене зустрічне питання. А скажіть, будь ласка, а якщо одразу після ефіру з Юлією Тимошенко йшла чергова серія якогось серіалу, де абсолютно героїню, яка ідентифікується з нею, відображали не зовсім коректно, то як це називається? Серіал в запису виходить, а програма, в якій Юлія Володимирівна мала теплу ванну, це є такий термін, то це наживо було. Дивіться, і ми бачимо, що там певні такі альянси, можливо, складалися. Я не був присутній на зустрічах і так далі. Це добре. Це добре, що ви про це говорите, що ви не були присутні, що ви вже якісь там застереження ставите. Да. Бо багато ваших колег, на жаль, говорять це так, знаєте, уперто і ствердно, не маючи для цього жодних підстав. Не буду стверджувати, я вам вдячний за це. Свідком чого не був, можу лише припускати. Я прошу, дивіться, про те, що було спілкування людське поміж Тимошенко і Шуфричем, теж говорить інтернет. Тобто і те, що можна послухати ніби розмови Шуфрича з Тимошенко, які не були конфліктними, а були приятельськими, скажімо. Те, що я на власні вуха чув, не знаю, наскільки це правдиві записи. Зараз я читаю інтерв'ю Коломойського, який захищав свого часу Дніпропетровську області, місто Дніпро від сепаратистів, від російської агресії, і за це йому подяка. Але ви знаєте сьогоднішню цитату, він вже вдруге в інтерв'ю тепер «Новому времені» говорить про те, що в Україні внутрішні конфлікти – це нормально. А тут я з Коломойським не погоджуюсь. А тут я завершу думку, до чого я веду. Що немає вічних ворогів і так далі, тобто я так розумію, що Коломойський дивиться.
або його оточення. А Богдан говорить, що Портнов його старий друг, Андрій Портнов, який керівник адміністрації, тобто Офісу президента. Складається таке дивне, що нема вічних ворогів і є політична доцільність. Тобто Коломойський, я не виключаю, що закидає гачки, а як же нам знайти спільну мову з опозиційною платформою «За життя» і врахувати всі інтереси, а інтереси олігархічні. І тут можна знайти 100 мільйонів виправдань. А в чому до мене питання? Ви так багато говорите про... З ким ви будете утворювати коаліцію? Тому що я бачу зараз дивні трансформації в публічному просторі. Ви натомість, ваша політична сила, якщо говорити відверто, і жодна тут політична сила, ні «Голос», ні «Батьківщина», ні «Європейська солідарність», ні, вона, в принципі, спекулює «Європейська солідарність» на реванші і так далі. І «Слуга народу» не говорить, що «Опозиційна платформа «За життя», скажімо, це агенти Кремля, так? І що це за них голосувати – це все одно, що нищити власну хату, палити. Ніхто про це не говорить. Тобто тут риторика не спрацьовує негативна. І тому я запитую про можливі альянси. Я не виключаю, що може бути альянс «Батьківщина», «Опозиційна платформа «За життя», «Слуга народу», скажіть. Дякую. Я вам відповів на це питання. Я вважаю, що не може бути. Почнемо спочатку. Я ще раз підкреслю. Об'єднання можуть бути лише між політичними силами, які принаймні не мають жорсткого антагонізму в своїх ідеологічних, основних, засадничих і базових принципах. Я вважаю, що поки що, принаймні, немає антагонізму між позицією партії «Батьківщина» і, припустимо, позицією партії «Слуга народу». Я не бачу антагонізму в політичній позиції партії «Батьківщина» і, припустимо, політичній позиції партії «Голос». Я не бачу антагонізму. Я бачу антагонізм не в заявлених політичних позиціях, а в реальних справах між партією «Батьківщина» і партією європейське, що там, ну, БПП, називаємо так, як вони називаються насправді, блок Петра Порошенка. Да? От у нас вони можуть заявляти все, що завгодно, але їхні дії впродовж останніх 5 років не дають нам можливості говорити про те, що у нас немає антагонізму. У нас є антагонізм. У нас є антагонізм з «Опозиційним блоком», і у нас є антагонізм з «Опозиційною платформою «За життя». Тому що це проросійські опозиційні сили, проросійські, і у нас стратегічно інший погляд на питання анексії Криму. У нас стратегічно різні погляди на питання відпору збройної агресії на Донбасі. Ми ідеологічні противники Мінських угод. Все, з ними коаліція неможлива з ідеологічних причин. Тобто я нарахував, виходить, що це ви назвали «Опозиційна платформа «За життя» і «Європейська солідарність». Так? Ну, із тих 5, що ви назвали, так, я не бачу взагалі можливості утворювати з ними коаліцію. Тобто «Слуга народу», «Голос», «Батьківщина». Я поки що... Дивіться, у «Слуги народу» є одна величезна проблема, яка полягає в тому, що... От що я очікував від президента? Я очікував від президента того, що президент вийде і в інавгураційній промові скаже: мої засадничі позиції от такі, такі і такі. Припустимо, я бачу в такий спосіб відсіч збройної агресії Російської Федерації на Донбасі. І принаймні скаже якісь глобальні речі. Сьогодні Разумков сказав, що немає швидкого вирішення. Я не хочу слухати Разумкова. Це ж голова партії. Можна я ж кажу, що я хотів би почути від президента. Від президента. При всій повазі до пана Дмитра Разумкова, так, він керівник партії «Слуга народу», так, він має право говорити від імені партії «Слуга народу», але ми розуміємо, що в сьогоднішніх українських реаліях, хоча мені це і не подобається, президент є ідеологічним натхненником і ідеологічним батьком партії «Слуга народу». Хоча я вважаю, що це неправильно, так не повинно бути. Але так воно є насправді. Тому я би хотів про це почути від президента. Не від різних, як вони кажуть, ми команда З. Я не розумію, що таке команда З. Я розумію, що є президент, якого обрали, і я би хотів від нього це почути. Тому я і кажу, кожен раз ставлячи кому, що я не бачу на сьогодні ідеологічних розбіжностей між «Батьківщиною» Це вдалий маркетинг. Ви, напевно, звернули увагу на бігборди
депутат «Слуга народу». Да. Знеособлене, просто по кольору, просто ж це «Зе» і так далі, і тому подібне. Так що це маркетинг, я перепрошую. Знов, от я сьогодні прочитав одну думку, з якою я погоджуюсь. Знаєте, навіть формально юридично українська політика все менше і менше стає політичною і все більше і більше стає шоу. Я думаю, що це неправильно. Сказав Сергій Власенко, представник партії «Батьківщина», яка проводила красиві заходи передвиборчі президентські, представляли кілька разів новий курс. Романе, давайте не плутати інші, давайте не плутати. Якщо іде презентація політичних програм, так, вони повинні бути видовищними. Тут немає проблеми. Але коли політична складова вихолощується із виборів, вихолощується і заміщується лише елементами шоу, от я проти цього. Я не кажу, що це робить тільки одна політична сила. Це роблять низка політичних сил, але я це не сприймаю. Ну, знаєте, тут я не знаю, чи ви закидаєте Юлію Тимошенко, що вона погана актриса. Я вважаю, що кожен політик, який несе харизму, він я кажу про інше. В той чи інший спосіб мусить мати артистичні здібності. Але при цьому він повинен говорити політичні речі. Їх немає. І він опинився за бортом зараз. Давайте не плутати харизму і все інше. Я ще раз кажу, політик повинен говорити про політику, а не займатися... Ну, давайте поглянемо на ваш список. Давайте поглянемо. Давайте поглянемо. Ну, ви знаєте, там матеріал в «Українській правді», ви, напевно, бачили. Список Тимошенко, то список «Батьківщини», Люди Пінчука, Жеваго, Авакова і Тарути. Якщо пройтися по всьому списку, ну, перший, другий номер, другий Тарута. Да. Чого раптом він там опинився, для мене загадка. Тарута підтримав Юлію Володимирівну на президентських виборах. Програма «Основи» не суперечить, я підкреслюю це ключове слово, не суперечить програмним позиціям «Батьківщини». Чому ні? Чому ні? Ну, знаєте, з точки зору, давайте, Валентин Наливайченко далі, можемо пройтися, і ви там будете, Сергій Соболєв, ну це «Батьківщина», Олена Кондратюк. «Батьківщина». Якраз, добре. Іван Кириленко давно, Кожем'якін, Немиря, «Батьківщина», Власенко. Я пропоную про цю людину поговорити трошки. Ні. Про Власенка чи що? Нардеп, юрист. Так, прекрасно. Ну, 10-й номер Валерій Дубік. А чому ви не задаєте питання, чого Власенко 9-й? Я все ж таки завершу питання. Будь ласка, вибачте. Вибачте за їхні довгі формулювання. Да. Так що вас не влаштовує в першій десятці? Та при чому тут? Мене влаштовує абсолютно. Ні, ну, хорошо, що значить мене воно не влаштовує? Які у вас є питання до першої десятки? У мене можуть бути питання, коли ви будете депутатами. Мені не зрозуміла там присутність Тарути і Наливайченка, які мають свої політичні сили. Це свідчить про що? І тут я завершу питання. Ми зараз маємо низку депутатів чинної Верховної Ради, які відмовилися йти і по списках, і по мажоритарних округах. До речі, вони відмовилися це робити з різних причин. З різних. Давайте будемо теж чесними. З різних. У них абсолютно різні причини. Так, я згоден. Хтось розуміє, що його нікуди вже більше не візьмуть. Це кого? Я не знаю. Є такі люди. Ну, є такі люди. Ну, є такі люди різні. Ну, все, як юрист починає, є такі люди, ми їх знаємо, але не будемо називати вголос. Ну, навіщо вже лежачих добивати? Це не мої... Я вважаю, що такі люди, які вже зрозуміли, які вже були в одному списку, в другому списку, десь були іще, і тепер четвертий раз вони гордо вийшли і сказали, а тепер я не буду балотуватися, тому що я такий герой. Частина із них, там є частина людей, які дійсно не хочуть. Ну, припустимо, якщо взяти Андрія Журжія із «Самопомочі», я знаю, що ця людина прийняла виважене ідеологічне рішення не йти в наступний парламент. Ну, він так для себе визначився, що він незадоволений цією роботою, він повертається до своєї попередньої адвокатської роботи. Абсолютно коректно, абсолютно чітко. Про це, до речі, було відомо достатньо давно. А є низка людей, які просто вже взагалі не мають репутації, їх не беруть нікуди. І вони тепер гордо сказали, ну, тепер я не піду. Ну, окей. Ну, дивіться, я коли дивлюсь на списки, я розумію, що ці люди просто хочуть бути депутатами. Ну, і тому список це зручно. Ці люди, список це, що значить зручно? Зручно порівняно з чим? Ну, добре, я знову суб'єктивну думку висловлювати. Добре. Наші думки всі суб'єктивні. Дякую за розуміння. Це теж правда.
Ну, скажімо, я не бачу мегапродуктивності у Сергія Тарути і не думаю, що парламент цього скликання наступного дуже потерпав би без його присутності там. Ваше право так думати, у мене думка інша. А яка користь буде від Сергія Тарути? Сергій Тарута – це людина, яка має достатній досвід для того, щоб розуміти, як працює бізнес і що необхідно бізнесу для того, щоб він міг нормально розвиватись. Це людина, яка створила достатньо потужний промислово-фінансовий інструмент. І він знає, як це працює. Це важливо на сьогоднішній день. Ну, якщо піднімати вже його біографію політичну, то прес-секретар дозволяла собі зупиняти інтерв'ю в ефірі Першого каналу. Це неправильно, якщо так було. Бачите. Ну, Потім Тарута тікав від питання, хто він в партії «Основа». Казав, що він ідеолог, але нічого не має до організації, до фінансів і так далі. Це багато що говорить про людину. Цього я не цієї цитати. Ну, рейтинг партії Наливайченка, ну, власне, як і основи Тарути, ви ж розумієте, що вони прагнуть нуля, і без Батьківщини ці люди в парламенті б не опинилися. Ну, ви знаєте, і не опиняться, якщо... І що? Повірте, всі люди, які в першій десятці, якби вони пішли з якимись умовними своїми політичними проектами, вони б не опинилися в парламенті. Якби я не знаю, зареєстрував якусь політичну силу і пішов в парламент, я би не прийшов в український парламент. Добре, які плюси я цього від наявності розумію. Наливайченка в списку номер 3? Дивіться, при чому тут плюси? При чому тут лише плюси? Якщо ви пам'ятаєте президентську кампанію, партія Валентина Наливайченка була одною з перших, яка ідеологічно підтримала Батьківщину. Ми ж це всі пам'ятаємо. І ми ще тоді заявили про можливе об'єднання. І ці ситуації точно не один день. Це не так, що зненацька Валентин Наливайченко з'явився в списку Батьківщини, невідомо звідки, десантувався і так далі. Відкриті новини, я не знаю скільки там, річної давнини, може 1,5-річної давнини, і ви все побачите. Ми говорили про те, що ми будемо йти в спільний спосіб на наступні вибори, і президентські, і парламентські. Це не заява вчорашня. На жаль, ефірний час не гумовий. Не гумовий, він вичерпався, на жаль. Ще 5 хвилин, на моєму. Ні, у нас вкрали наші попередники в ефірі. Дякуємо попередникам. Трошки забігли. У нас було 55, а так у нас було 50 хвилин в ефірі. І, очевидно, розмова не завершена. Бачите, але мені було надзвичайно цікаво. Дякую вам за те, що ви прийшли в студію. Дякую, що запросили. Я дякую глядачам за дзвінки і сподіваюся, для вас ефір був цікавий. Ви зробите свої висновки як виборці біля виборчих урн і на виборчих дільницях. І в наш є час до 21 липня ще раз зустрітися, десь якось в інший спосіб. І передайте привіт Юлії Тимошенко. Обов'язково. Від вас особисто. Від вас особисто. Ви це обіцяли. Ні, так я передавав. Ви ж просили, передай привіт. Я привіт передаю весь час від вас, Романе. Ага. А вона що? А вона каже, передай йому привіт у відповідь. То я ж вам передаю. Дякую. Сергій Власенко, партія «Батьківщина», 9-й номер в списку, був у нас сьогодні в програмі Prime Script на телеканалі ЕТР. Цей ефір, нагадаю, можна дивитися в ефірі телеканалу ЕТР, на YouTube, сторінці каналу ЕТР, Facebook, трансляція ЕТР, YouTube трансляція. Я його дивлюся на Script. Я дивлюся на Script. Дякую. Хорошого вам вечора.